Вихід серіалу The Last of Us за мотивами одноіменної гри спричинив справжній вибух овацій. Приріст глядачів з першої по другу серію збільшився на 22 мільйони, що є справжнім рекордом каналу HBO. Все це обнадіює, адже над кіноадаптаціями відеоігор вже давно нависає прокляття. В цьому відео ми розповімо вам про майбутні адаптації, які з'являться на широких екранах. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі Artplanet. Фільми в жанрі перегонів тепер побачиш не так часто, як колись. Схоже, жанр став пережитком минулих часів, але Columbia Pictures аж ніяк з цим не згодна. Хлопці вже відзняли кіно по Гран-Турізму, в якому ми побачимо Орландо Блума та Девіда Харбора. Багато інформації про фільм в мережі немає, знаємо лише те, що він розповість про історію підлітка-фаната серії, бажання якого стають реальністю. Вийде кіно 11 серпня цього року. Серія Gears of War не залишається стояти осторонь. І вже давно хотіли зробити адаптацію, але до справи взялись лише в 2019-му. Займається цим Netflix, а сценарій написав Скотт Фрейзер. В інтерв'ю IGN хлопці висвітили важливу деталь. Його події відбуваються в альтернативній реальності, тому чекати на перенесення сюжету не варто. Дати релізу поки не знаємо. На цьому Netflix не зупиняється і збираються зняти повноцінний фільм по BioShock. Режисером стане Френсіс Лоуренс, відомий за такими картинами, як «Костянтин», «Я легенда», «Голодні ігри». Ну а сценарій напише Майкл Грін, відомий за такими фільмами, як «Той, що біжить по лезу 2049», «Чужий завіт» і «Таємниці Смолвіля». «Снайпер Еліт» теж отримує адаптацію. Фільм розповість про снайпера, який повинен запобігти вбивству Вінстона Черчилля. Постановкою і сценарієм займеться Бред Пейтон. Кажуть, що кіно буде чимось середнім між Шерлоком Холмсом і ідентифікацією Борна. Ubisoft теж не збирається стояти осторонь. Після невдалої адаптації «Асасина» хлопці вирішили сконцентруватись на своєму іншому дітищі – серії «The Division». В ньому знімуться такі актори, як Джейк Джиленхол і Джесіка Честейн. Подробиці сюжету в таємниці, але знаємо про те, що події фільму розгортатимуться в Нью-Йорку під час смертельного вірусу. Silent Hill знову повернеться на великі екрани. Ми пам'ятаємо непоганий фільм 2006-го, режисером якого виступив Крістофер Ганс. Дядько візьметься за справу знову і за основу візьме сюжет Silent Hill 2, ремейк якого вже на носі. Схоже на те, що хлопці вирішили підтримати гру фільмом, а це дуже навіть непоганий задум. Автори пообіцяли передати дух гри і залишити безліч деталей оригінальної історії. Сам режисер натякнув, що хорор може вийти у 23-му. Кіноадаптація Days Gone – це саме те, що потрібно. Її створенням вже займається компанія Sony, утім достовірно невідомо, чи на роль головного героя візьмуть оригінального актора з гри – Сема Вітвера. Замість нього Sony хотіли взяти Сема Х'юїна, через що встигли отримати багато хейту. Гейм-директор Days Gone теж був не в захваті від такого рішення. Ghost of Tsushima теж отримує кіноадаптацію. Його режисером стане Чад Стахелський. Фільм буде знято японською мовою і в каст беруть тільки японських акторів. Бюджет фільму невеликий, тому режисер порадив не очікувати феєричного шедевру за такі гроші. Про сиквел Mortal Kombat не надто хочеться розповідати після того, що ми побачили недавно. Також в мережі з'являлись плітки про екранізацію Uncharted, Tomb Raider, Metal Gear Solid. Але невідомо, чи ми взагалі коли-небудь побачимо фільми на ці тайтли. А на котру гру ви б хотіли кіноадаптацію? Пишіть коментар і залишайте лайк під цим відео. Також запрошуємо вас на сайт нашого інтернет-магазину. Саме на Artline ви можете купити топову ігрову збірку.